Напередодні Міжнародного дня захисту дітей у Миколаєві для діточок загиблих героїв учасників АТО влаштували зустріч, підготували подарунки і сюрпризи. На заході побували наші журналісти. Подарунки підготували різні організації, які не залишають без підтримки родини тих, хто поклав своє життя за Україну. На захід запросили 34 дитини. Діти – це наше майбутнє. Їх батьки положили свої життя для того, щоб був мир, тому що нет нічого ціннее человеческой жизни і нет нічого важнее сохранения мира на землі. Щоб жили і родились наші дітки в нашій защищеній країні. І вони повинні гордитися, тому що вони діти героїв. Наша організація, да, це громадська організація учасників та інвалідів АТО, долучилась до цієї акції на привітати дітей загиблих в АТО. Ми поспілкувалися, чим ми можемо допомогти, і те, що там немає, це фрукти. І ми сьогодні побратими скинулись, взяли яблук, бананів і розложили по пакетам і сім'ям загиблим дамо. Олена Кравченко – дружина загиблого військовослужбовця. Прийшла на захід із 14-річним сином Михайлом. Батька у хлопця забрала війна. Загинув в лютому 2015 року під Дебальцевим. Михайло й досі не може звикнути, що тата нема. На контакт з оточуючими юнаку йти важко. Олена розповідає, що бойові побратими не забувають про родину. Вони дуже часто нам телефонують, вони допомагають, яке свято, вони завжди телефонують, вітають, запрошують. Дітей не залишають, не тільки дітей, а й наших сімей, тому що залишились не тільки дружини і діти, а й батьки. Батько чоловіка проживає з нами, вони завжди його запрошують на концерти. Діткам дали можливість самим обрати для себе подарунок, який їм сподобався. Крім того, вони отримали солодощі, фрукти та соки. Проте найголовніше те, що діти та родини захисників України не забуті. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.